Друзі, привіт! Сьогодні ми будемо говорити про цикл розробки програмного продукту, так званий SDLC – Software Development Life Cycle. Він описує всі типи активності, які повинні бути виконані на кожній стадії з розробки продукту. При виборі SDLC потрібно пам'ятати, а також адаптувати його до вашого конкретного проєкту, подивитися, які у вас цілі цього проєкту, який у вас продукт, які його характеристики. Що за продукт розробляємо, проаналізувати бізнес-пріоритети, так званий time to market. На коли ми, наприклад, маємо поставити продукт для користування кінцевими користувачами. Також, звісно, зважаємо на ризики. Звичайно, ми повинні дивитися, чи складний продукт, чи простіший при виборі моделей. Також потрібно зразу зауважити, що різні компоненти системи можуть розроблятися згідно зовсім інших і різних моделей, або їх симбіозом, тобто поєднання. Коли ж ми говоримо про цикл SDLC, ми повинні зауважити, що незважно, яка модель вами вибрана, звичайно, є типи активності, які в тій чи іншій мірі будуть повторюватись, тобто вони притаманні для будь-якої моделі. І давайте перейдемо до першої такої активності, це Requirement Gathering, Analysis and Planning. Тобто тут ми збираємо і аналізуємо всі наявні вимоги, плануємо нашу розробку. Наступний етап – це дизайн. Тобто ми розробляємо дизайн нашої архітектури, як буде розроблятися система, які компоненти в ній будуть. Далі йде безпосередньо імплементація і кодінг, тобто програмісти пишуть свій код. Звичайно, після програмування, як ж тут без тестування. Далі, після тестування, ми поставляємо наш продукт безпосередньо на ринок. Але потрібно забувати, що це не останній етап, і далі йде етап супроводження. Залежно від моделі, від ваших цілей, звичайно, цей цикл може тривати або до певного, наприклад, якогось закриття продукту, так званого sunrise, або супроводжуватись до виходу також вашого продукту, але абсолютно нової версії, тобто його заміщення. Або ж цикл буде безперервним, і ви будете постійно фіксити якісь наявні баги, будете додавати нові функції до вашого продукту тощо. Що далі потрібно пам'ятати, що будь-яка модель характеризується етапом тестування, а щоб система тестування на кожній моделі була хорошою, потрібно зважати на декілька принципів. Потрібно пам'ятати, що кожна якась девелоперська активність має мати відповідну активність тестування. Також, що кожен тестовий рівень повинен мати свої тестові цілі. Звичайно, тут ми звернемося до принципів тестування. Ми говорили про них, і я приатачу лінку до даного відео на принципи тестування, так званий принцип Early Testing, тобто залучаємо наших тестерів якомога раніше. Як тільки якісь певні перші драфти і вимоги наявні, якісь дизайни, ми залучаємо тестерів до обговорення, до аналізу всього, що в нас відбувається. Далі потрібно наголосити, що поділяються такі основні групи моделей. Це послідовна модель, послідовна група моделей, і тут потрібно зразу зауважити, що розробка може тривати місяцями, а то й роками. І дуже важливо наголосити, що кожний етап розробки наступає лише після попереднього, якщо ми його закінчили. Тобто неможливо їх якось поєднати чи перейти, не закінчивши попередній етап, до наступного. Через це такі моделі отримали назву послідовних. Наступна група велика активність моделей – це є ітеративна інкрементальна система. Тут варто наголосити, що, наприклад, наші вимоги, наші дизайни можуть поставлятися якимись порціями. І можна завдяки цим системам інкрементальним поставляти, наприклад, на ринок дуже часто наш повністю готовий продукт, понаростаючий. Сюди ми можемо наголосити приклад, це, наприклад, моделі це такі як Scrum, система цінностей Kanban, спіральна модель тощо. До послідовних моделей можна згадати тут модель Waterfall або V&V, так звану Verification and Validation модель. Дякую за увагу, друзі. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, ставте лайки, вподобайки, поширюйте відео і підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей!